Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Авдіївка, наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає свої і захищає увесь наш народ, як і на всій лінії на передовій. Донеччина, Харківщина, Запоріжжя, Херсонщина, лівий берег. Це важко, це біль, це втрати. І це люди, які на собі тримають життя України. Тут життя виборюється. Ми вдячні усім бійцям, кожному солдату, матросу, сержанту, кожному офіцеру, які виносять цю війну на собі. Дякую всім вам, воїни. Авдіївці разом з командою привітали воїнів з Різдвом, з Новим роком. Усі, хто на нулі, хто захищає нашу країну. Безмежна вдячність всім рідним, кожній родині наших героїв. І усім, хто допомагає, хто працює, щоб у хлопців на фронті було все необхідне. Усім в світі, хто вірить у нас і хто робить все, щоб Україна змогла більше. Пам'ятаємо, що вирішується в цій війні. Захищаємо нашу державу. Слава Україні!